Вітаю! В дитинстві усім нам здавалося, що усі герої мультиків живуть там у телевізорі. І хотілося випити якийсь чарівний напій, щоб зменшитись, залізти у цей чудо-ящик і познайомитись там з усіма улюбленими персонажами. І навіть коли ми вже знаємо, що усі мультфільми створюються за допомогою великої кількості малюнків, здається, що це просте заняття, яке за складністю ніколи не порівняти зі зйомками професійних акторів яких-небудь голівудських блокбастерів. Насправді ж, створення будь-якого мультику – це складний і тривалий процес, який вимагає багато сил і часу. Тож як створюються мультфільми на самому ділі? Звичайно, усе починається з ідеї. Коли ідея погоджена з усіма членами колективу, сценаристи пишуть сценарій. Він є основою всієї подальшої роботи, на яку орієнтуватимуться режисер, художники, актори, звукооператори і монтажери. Над сценарієм доводиться працювати не один день, тиждень, а іноді і місяць. Він ретельно узгоджується і допрацьовується для здобуття цікавої і захоплюючої історії. Чимало уваги на цьому етапі приділяється придумуванню героїв. В кожному образі має бути продумано усе, починаючи від імені, зовнішнього вигляду, закінчуючи голосом і рисами характеру. Например, вот есть кот. Он шаловливый, он дворовой. Вот. Он всегда хочет кушать, но добрый и открытый. Есть другой кот. Домашний, жирный, который любит поесть. У него весь достаток полностью в доме. Все у него хорошо. Он ленивый, ему все неинтересно. Он немножко глуповат. И что-нибудь еще тра-ля-ля. Это все прописано. Поэтому по вот этому описанию, по сценарию, художник, который рисует образ, он уже его представляет в голове, у него формируется картинка, и он непосредственно уже создает готового кота. А потом у этого кота анимируют мультипликатор. Оживляют, вдыхают в него жизнь и заставляют его играть. Мультипликатор – это тот же актер, только не тот, который снимается сам в кино, а тот, который оживляет и заставляет играть, переживать, радоваться и грустить рисованного персонажа. Після остаточного затвердження сценарію весь контроль над проєктом і роботою над ним потрапляє до рук режисера. Перше, що він робить, створює на основі сценарію сцени мультфільму, або, як кажуть мультиплікатори, розкадровку. Приблизно малюється фон, герої, їх рухи і дії. Під кожною сценою пишеться, що вони говорять, і різні примітки. Кожну сцену режисерові доводиться малювати власноруч, без цього ніяк не передати останнім учасникам проєкту, що ж повинно відбуватися у кадрі. После того, как сценарий готов, художники приступают к непосредственно раскадровке, так называемой. То есть это мультик в картинках, черно-белый пока что. Каждая сценка, она прорисовывается в черно-белом варианте, и на ней видны четко действия, реплики, непосредственно какие-то нужные действия. Вот. После этого художникам раздается задание. Начинается очень такой нудный, с одной стороны, но интересный процесс оживления этих персонажей. Здається, що цей етап роботи найскладніший, оскільки вимагає ретельності і багато часу. Ті персонажі, які були придумані, оживають і починають жити своєю особою, неповторимою, собственною життю. І всі ось ці замечательні люди, мультипликаторы, актеры, им эту жизнь дают. Каждый рисуночек отличается от следующего рисуночка на чуть-чуть. И вот это на чуть-чуть, на чуть-чуть, на чуть-чуть, потом получается красивое движение. Каждая сцена идет примерно от секунды до 3-5, ну максимум 10 секунд. В зависимости от сложности сцены. То есть есть сцены сложные, которые делаются 2-3 дня. Есть сцены, которые простенькие, которые можно делать 2-3 сцены в день. Ну, это, конечно, я так уже, конечно, это я льстю. Хотя, могут. Робочий інструмент, на якому малюють художники-мультиплікатори, називається склофоном. За його допомогою папір просвічується, і таким чином можна одночасно побачити кілька зображень, накладених один на один. Геніальне ізобретіння, яке зібрали дуже давним-давно, коли мультики ще були чорно-білі і німі, і до сих пор, этот прибор сохраняет свой вид, но он меняется в той или иной степени, но в целом он существует уже многие-многие десятки лет в таком вот виде.
Це на 21 МЧС. У мене задача такова. Значить, по цій сцені діти повинні іспугатися і вибіжати із кадру. Тобто моя задача зараз зробити віддільно одну і ту ж ситуацію, тільки щоб вони не повторялись. Тобто Кеша і Зіна, тобто наші персонажі, повинні відреагувати по-разному. Я придумую сама, як вони повинні іспугатися. Тобто я як актер повинна відреагувати по-разному, як відреагує сам Кеша і як відреагує Зіна. Вот. І це все роблю в рисунках, в головних фазах ми їх називаємо. Потом я расписываю по шкале, сколько должно быть фаз между главными. И получается уже какое-то, более-менее какое-то движение. Например, вот он мальчик Кеша, да, с мультика МЧС. Это он разговаривал летом. Вот. Он говорит практически то же самое, только зимой. То есть, ну он же зимой не будет раздет, да, нужно одеть на него курточку. Ну вот, мы одеваем на него вот так вот курточку. То есть, я беру фазу, перерисовываю те же самые ручки, потом вывожу среднюю по курточке, делаю курточку, одеваю его в курточку. Далі усі ці малюнки сканують. Таким чином вони потрапляють у комп'ютер, де їх розмальовують за допомогою спеціальної комп'ютерної програми. А перші мультики були, до речі, чорно-білими. Утекло много води, стерлись огромное количество грифелей и испортилось огромное количество, большее количество бумаги, чем даже сейчас. Но тем не менее, уже все изменилось. На помощь чорно-білим мультфільмам прийшла цветная кинопленка, соответственно, цветные персонажики стали, они уже стали не на бумаге, они уже рисовались на прозрачной пленке целлулоида, называемой целлулоид. Контуровалась, с другой стороны закрашивалась специальной краской. Потом это все ложилось на, соответственно, рисуночки, пончики, которые рисовались тоже на бумаге. И все это упаковывалось потом на мультстанок и снималось на кинопленку. В общем-то, кинопленочная эпоха непосредственно в нашей студии мультипликации закончилась, сейчас скажу, в 96-м году. И с тех пор мы перешли уже на более удобное оборудование, на волшебные ящики, как в народе их называют компьютеры. Персонажі готові, але ж не будуть усі їх пригоди розкриватись на фоні білого аркушу. Потрібен кольоровий і відповідний фон, тому одночасно зі створенням героїв ведеться робота і над фоном. На відміну від персонажів, фон малюють сьогодні одразу на комп'ютері. Це непосредственно кадр із дитячого музикального відеокліпу. Річка зимня, тобто зараз формується состояние і непосредственно пространство. Замечательная такая дневная зимняя морозная погодка. Вот. Это Снежаночка, которая наш художник-постановщик по каналу, она как бы сама придумывает это состояние. То есть мы обсуждаем, естественно, как бы, то есть что должно быть. А потом она создает уже непосредственно это пространство. До появи цієї чудотехніки створення фону було набагато складнішим процесом. Раньше, когда этот процесс происходил на целлулоиде и, соответственно, раскрашивался настоящей мультипликационной краской, сидело, ну, примерно человек 20-30. Вот. Естественно, для них надо было создавать условия, были такие сушильные шкафы большущие, было много краски, большое помещение. Это все была большая-большая трудность, но было весело, я вам скажу точно. Вторая трудность, то есть, если вот сняли дубль на кинопленке, и пленку совершенно случайно, нечаянно, неправильно проявили, то надо было все переснимать заново. А сейчас, как бы, ну вот посмотрел, как бы, непосредственно в компьютерной программе сценку. Хорошо получилось? Хорошо, записали все. Можно ее можно переделывать сколько угодно. Раньше переделать сценку, если там, не дай бог, где-то какая-то козявка, волосок прицепился к целлулоиду,
Это надо было переснимать опять заново всю вот такую большую пачку материала. То есть, конечно, это было гораздо, ну, как бы сложнее, неудобнее. Ну, те времена такие были вот задачі. Деталі, які мають рухатись у мультику, створює спеціаліст, якого називають художником 3D-графіком. По этой речке должна плыть лодочка. Нужно эту лодочку сделать, чтобы она была объемная в 3D-графике. Непосредственно Олег по раскадровке тоже берет непосредственно те ракурсы и действия, которые должны происходить, и просчитывает как бы картинки, которые уже будут потом, в них будут вставляться рисованные, раскрашенные персонажики, и вместе с ними они будут вставлены в речку в зимнюю погоду. Моя задача заключается, мне режиссер ставит конкретную задачу, смоделировать какое-то пространство или объект, который будет участвовать в нашем мультфильме. Я ищу или модель, или моделируем ее, текстилируем, ставим свет, после чего эта модель уже готова для использования мультипликации, для вставления туда персонажей, пространства, в море, в небо, то есть, в зависимости от задачи, которые необходимы. Ну, лодка почти уже готова, там, в принципе, ее моделирование там 1-2 дня, где-то полдня на текстурирование, и потом постановка света тоже где-то полдня. Это получается, это где-то полнедели идет на одну модель. Более-менее как бы такая. После этого уже в зависимости от сцены, то есть в каждом комиксе есть у нас нумерация сцен, после чего мы берем и ставим ее в нужный ракурс, ставим свет, то есть с какой стороны должен стоять свет, делаем ее движение какое-то, чтобы она соответствовала задаче. Далі пишеться черновий варіант звуку. І усі окремо створені елементи мультфільму – персонажі, фон, звук, музика, світло, тіні – поєднуються в одне ціле монтажерами. Як правило, спеціалісти, які працюють над цим етапом і завершують усю роботу над проєктом. Це непосередньо Олексій, який займається монтажом. Ізначально робить картинки чорно-білі під ритм, під кожну фразу і... Уже как бы делается мультик полностью черно-белый в ритме с диалогами и с музыкой. Потом все цветные картинки, которые раскрашиваются и собираются в предыдущих комнатах, Алексей монтирует друг за другом, соответственно подкладывает шумы, реплики, музыкальное оформление и просчитывается уже готовый мультик. Дуже важливо, щоб створені кадри до точності співпадали за часом, вказаним у сценарії. Бути монтажером – складне і дуже захоплююче заняття. Чим-чим, а своєю посидючістю вони можуть похизуватись без зайвої скромності. На створення 4 секунд мультику їм необхідно в середньому тиждень наполегливої праці. Всі вже вкрашені, зібрані картинки, опять же, вказуються тут. Делається чистовий проєкт, приглашаються актери, підзвучують. Накладуються шуми, звук. Але ми повернемось трохи назад. Коли робота над створенням відеоряду завершується, піднімається питання про остаточний варіант звуку. Кожен персонаж має говорити своїм особистим голосом. Правильно підібрати його – задача не з легких, адже голос повинен відображати характер героя, бути його візитною карткою. Задача акторів – не просто прочитати фразу, а пережити її разом зі своїм героєм. Справитись з цим може лише професійний актор, адже відчути намальовану сцену дуже непросто. Може цьому лише багате уявлення і щира любов до смішних і добрих мультиків. Вещи в купе должны лежать в предназначенных для них местах на верхней багажной полке и под сиденьями. Понятно? Тогда в случае резкого торможения они не упадут и не причинят никому вреда. Ветер стихает. Зина в панике. Он отстал от поезда! Остановите поезд! Ребята! После экстренной остановки поезда не выходите наружу. Проводник выяснит причину остановки и даст команду, если нужна будет эвакуация. И никогда, слышите, никогда не срывайте стоп-кран. Запомните! Эвакуацию из вагона метро, если поезд остановился в тоннеле, можно начинать только по команде машиниста, потому что ему сообщат об отключении контактного рельса, возможности безопасного движения в тоннеле. Гламурненько.
За створенням звуків слідкує звукорежисер і звукооператор. Вони також працюють і над створенням фонових звуків. Шелест листя, співання пташок, вітер. Всі ці звуки потрібно записувати, а іноді і самостійно створювати. Коли усі елементи вірно зібрані в одне ціле, здавалось би, тривала клопітлива робота нарешті завершена. Не тут то було. Не обійтись без корективів і чималих поправок. Спочатку режисера, ну а потім і замовника. Коли усе погоджено і виправлено, тоді вже можна святкувати закінчення роботи над проектом. Найголовнішою перевіркою здібностей мультиплікаційної команди є оцінка глядачів. Для того, щоб вони залишились задоволеними після перегляду фільму, результат тривалої праці має бути неперевершеним. І як ви думаєте, скільки часу проходить від ідеї до вже готового мультфільму? Віриться все чи ні, а термін створення повнометражного мультику, який триває, наприклад, більше години, півтора, а то й два роки. Перший мультфільм, який ми почали робити з часу свого появлення в цьому світі, це в 92-му році. Почали думати, придумувати і, відповідно, рисувати великий повнометражний мультфільм під названням «В країні ольхов». І робили ми його 2 роки. Достатньо довго. Отож, для створення одного мультфільму іноді потрібен не один рік і не одна сотня професіоналів, які зможуть втілити в життя будь-яку ідею. На цьому наша програма завершується. Зустрінемось вже наступного тижня. Всього найкращого!